Я задоволений, що отримав перший цей документ. Артем та Аня – перші у Хмельницькому, хто одержали паспорт нового зразка. Поки що ID-картки отримуватимуть лише 16-річні подоляни, які оформляють паспорт вперше. Видаватимуть такий документ безкоштовно. І з виготовленням у міграційній службі теж обіцяють не зволікати. Отримати документ на руки українці зможуть не пізніше, ніж через місяць після подання документів. Це повноцінний документ, це паспорт громадянина України у вигляді ID-карти. На ньому є вся, в принципі, та сама інформація, яка була записана на паперовий варіант, тобто книжечку, так? Тепер вона буде просто переноситися на такий от пластиковий документ. Треба тільки один документ – це свідоцтво про народження. Додатково, але не обов'язково, ми ще перевіряємо це ксерокопії паспортів батьків для того, щоб уточнити або перевірити місце реєстрації. Такий документ значно надійніший, кажуть в міграційній службі. Пластикова картка містить біометричні дані та оцифрований підпис власника. А ще новий паспорт неможливо підробити, бо він має спеціальний електронний чіп та видається на основі електронної бази єдиного державного демографічного реєстру. Самий великий ступень захищеності. Тобто, якщо ми говорили, що попередньо, наприклад, громадяни, дуже ж багато ми чули історії, правильно, коли там, наприклад, викрадали, втрачали, переклеїли фотографії, користувалися для своїх цілей. Наразі такий паспорт, тобто цю карточку, да, вже ніхто не може її ні виготовити, ні підробити. Як ми бачили, фотокартка там іде в оцифрованому плані. Ось, тому підробити, замінити, переклеїти, щось зробити вже абсолютно немає ніяких змоги. Найближчим часом свої ID-картки отримають ще 200 юних подолян, які вже подали документи у міграційну службу.